Дякую, Євгена, за твій блог. А ми приходимо, власне, до теми. Не будемо гаяти часу. Сьогодні говоримо про те, що земельній реформі, ринку землі може загрожувати Конституційний суд. Він мав розглянути конституційність закону про ринок землі, але цього поки що не сталося. Відклали засідання. Чому? Теж будемо говорити сьогодні у нашій студії. І зустрічаємо гостей. Це Олександр Ябець, адвокат, Ігор Мозговий, журналіст-історик, Геннадій Чижов, президент Південноукраїнського центру етнічних і політичних досліджень ЛАД. Вітаю вас. Дякую, добрий, що знайшли ввечері час прийти поговорити на нагальну політико-економічну тему. Ставимо питання до наших глядачів. Сьогодні воно таке. Ви би проголосували за впровадження ринку землі? Два варіанти відповіді. Прості, так чи ні? Ну що ж, до Конституційного суду, давайте розпочнемо саме з цього, були два запити від народних депутатів. Спочатку від 48, потім від 53. І Конституційний суд об'єднав ці два прохання в одне. І не може поки що приступити до розгляду. Так, Геннадію, як вважаєте, це відтермінування, воно раціональне, воно якось прив'язане, можливо, до виборчого процесу, до чинних реалій, чи ні? Ну, я думаю, що от эта тактика затягивания рассмотрения дела по существу, она ущербна все-таки, я считаю. Не нужно этого было делать, ведь закон принят, сложно потом его теперь протестовать, нужно было бы 300 голосов, чтобы уже этот закон отменить. Ну, можно 226, но чтобы легитимность была этого закона, нужно было 300 голосов. Я поэтому считаю, что такие вещи нужно делать. Политика – это схватка двух бульдогов под ковром. Нужно было договариваться политикам, которые в Верховной Раде, там у нас 5 партий, и не делать вот этот шоу на весь мир. Уже закон принят, уже подготовлены нормативные подзаконные акты. Готовится эта процедура, с 1 июля должен вступить в силу этот рынок земли. Вот то, что это происходит сейчас, два человека не явилось на суд, в том числе Федор Венеславский, которого я знаю его. Я удивляюсь. Это неправильний піар, я считаю. Давайте зазначимо для телеглядачів. Веніславський – це представник президента у Конституційному суді. Без цієї людини подібне засідання, Олександр, відбутися не може, так? Чи може? Фактично він має бути, тому що це більше… Ми говоримо про Конституційний суд, але це дуже політичне таке рішення. І мені здається, що воно все-таки дуже відноситься до виборів. Причина, тому що якби зараз Конституційний суд розглянув, не дивлячись на те, яке б рішення він би прийняв, це був би досить сильний резонанс. Якби він залишив би в силі закон, фактично признав його конституційним, ще одна хвиля пішла для місцевих виборів. Особливо люди в селах і селищах, вони дуже не поважають, скажімо так, цей закон. Вони вважають, що він антиконституційний, і вони частіше дуже не хочуть, щоб дуже багато є таких, знаєте, казок, лякалок, що зайде великий інвестор, скупить все, всіх залишить. І, можливо, тут є дійсно доля правди. Але, фактично, люди в селах частіше не хочуть, щоб цей закон був. Особливо не хочуть місцеві фермери, тому що в них немає коштів викупити ту землю, яку ж вони її обробляють. І вони, в принципі, вони є елітою сіл, до них прислухаються. І вони, в принципі, пояснюють, що ось зараз я десь щось роблю, десь якусь дорогу можу зробити, а потім зайде зовсім інший хтось, дорога ваша робитись не буде, я вам даю робочі місця. І тут також є якась правда, тому що дійсно він дає робочі місця, зайде хтось великий інший, приїде комбайн, 3-4 людини, все зберуть і село залишиться. Ось якось так. Ну, тобто, чи правильно я зрозуміла вашу прив'язку, думку щодо прив'язки цього кейсу до виборів? Це як карта розмінна між двома політичними силами? Ні, я не думаю, що це розмінна карта. Я думаю, що якби Конституційний суд виніс рішення, якби представник президента був, і цілком можливо могло бути рішення, у будь-якому випадку була б негативна реакція. Чомусь мені здається, я не можу там прогнозувати, але мені здається, що все-таки Конституційний суд залишить цей закон в силі, тому що, на мою думку, особисто на мою, все-таки закон є конституційним. Тому що, що таке право власності? Ось якщо ми бачимо стакан з водою, якщо він мій, я можу ним користуватися, можу ним володіти. І якщо я захочу його продати.
І це мені фактично це є розпорядження цим об'єктом. І це Конституція гарантує, в цьому і суть права власності. А саме закон, мораторій і так далі, який існує, він забороняє продавати землю, яка знаходиться у власності громадян. Тому, на мою думку, закон, в принципі, конституційний. Да, він непопулярний, так, він, можливо, не сильно для звичайного громадянина, який проживає в селі. Чому? Тому що він, велика є вірогідність, що відразу продасть земельну ділянку. Далі земельна ділянка буде здорожчуватись, і, можливо, громадянин, якщо зараз все-таки він отримує кошти, але він продасть, ніхто ж його змушувати не буде. Це все добровільно, і навіть якщо є там залякування, що ось приїдуть нотаріуси, самі все переоформлять, це зараз такого вже не будуть робити. Квартири не переоформляють, хоча квартири коштують набагато дорожче. А паї, які коштують там 3-4 тисячі доларів, ну, мені здається, що люди самі будуть готові продавати земельні ділянки. І через це, фактично, я вважаю, що вони відтягують саме рішення для того, щоб не було саме цього резонансу перед самими виборами. Ігорю, а чи вбачаєте ви політичний аспект у цьому кейсі? І я лише додам, ви виправте. І одне подання, і інше, оці два, які об'єднані зараз, вони ж йдуть від депутатів від ОПЗЖ, так? Так. Угу. Ну, опять, это, я считаю, это ненужное раскачивание ситуации вокруг земельного вопроса. В принципе, закон уже принят, это однозначно. Это не сыграет положительную роль. И как бы, ну, я не считаю, что оно сыграет и отрицательную, потому что вот я хочу немножко возразить, что не все, в принципе, аграрии против этого закона. И я неоднократно разговаривал с владельцами земельных паев, то, в принципе, они категорично не стоят против того, чтобы этот рынок открылся и было все открыто. Стоит всегда вопрос в другом, как это будет проходить, и цена вопроса. Опять же, стоит вопрос в том, что никто их не заставляет. Они там неоднократно говорят о том, что, в принципе, это мое право продавать или нет, а уже стоит вопрос в другом, какая будет цена, как это будет, допустим, в Нидерландах, в Польше или в Африке, допустим. Ну, то есть цена разная, поэтому вот в чем вопрос. Да, ПСЖ, это естественно, что это предвыборная делается раскачка, потому что это все накануне. Сейчас вообще все вот эти телодвижения, которые происходят, это все идут в разрез выборов. Потому что, в принципе, закон дан и принят, и нам дан год на вот, скажем так, на технические моменты этого. Поэтому это ненужная волокита сейчас, поднимается шумиха. Как было уже правильно сказано, нам и в мире, и в Европе показывать себя со стороны – это не лучший вариант, потому что там же проговорено было в законе сразу, что не раньше 1 июля 2021 года этот вопрос только приходит в силу. Поэтому, в принципе, все вопросы можно было решить в течение года, и это не нужно сейчас было делать раз. Во-вторых, как бы то, что в законе было проговорено, там, в принципе, это, опять же, технично все. Все это, как бы, знаете, еще мясо можно туда накидывать, это все как бы в процессе. Поэтому, да, это только предвыборный шаг, и как бы… Он не принесет ничего плохого, потому что многие, кто хочет, тот и так будет этим вопросом заниматься и не против продажи. А кто против, так и так против. Я не думаю, что оно повлияет как-то сильно на какую-то выбранную как бы, программу или про какие-то проценты на выборах, но не нужно это было. Очень сложный вопрос. Я вот почему вначале подачу сделал, Александр там более технически уточнил, юридически. На самом деле, я же еще раз говорю, я лично против продажи земли в таком варианте, который есть. Это понятно. И большинство аграриев, и большинство экономических экспертов. Этот закон не даст рост экономики Украины в том объеме, который нужен, который мог бы быть эффективному собственнику, а это в среднем 15-20 гектаров земли. Вот эти большие латифунии, да, это бы специализация, там рапс, технические культуры другие, там может пшеница, оно ничто не дает населенным пунктам, практически это будет латифундия громаднейшая, корпорация скупает. Соответственно, там долго можно говорить, но мы сейчас говорим о политической составляющей, как я понимаю. Политическая составляющая... Пока еще признаем. В чем она может быть заключаться? Дело в том, что мы же видим, что по ряду вопросов раскололась фракция правящей партии «Слуги народу», и мы видим, что примерно пополам. И вот этим моментом захотела воспользоваться оппозиционная платформа «За життя», «За жизнь». Соответственно, политический очень тонкий момент. Они прекрасно понимали тактику, которую правящая президентская администрация могла применить. А эта тактика, я же еще раз повторяю, она ничего не даст. Она только сыграет против них. Я уже говорю как политический эксперт, не только как экономический. Я считаю, что это неправильный ход со стороны власти. Нужно было идти, доказывать аргументами. Тем более, что вот коллеги правильно сказали, что закон легитимный. Я же сам сказал, надо 300 голосов, чтобы он был нелегитимный. Между правом и легитимацией две большие разницы, как говорят в Одессе. 326 голосов, отменить его можно. Но будет ли это в обществе консенсус? Непонятно. Вот если не углубляться строго, уходить там в дебри, юридические нюансы, казусы, там, экономические,
А политическую составляющую, о которой мы сейчас говорим, я считаю, что это неправильный ход со стороны власти. Нельзя такие вещи делать. Подали Конституционный суд, будьте добры, садитесь там, затягивайте, если хотите. Но процедурно это можна було делать. Зачем же ви срываєте засідання Конституційного суду? Ну, дивіться, Олександр спрогнозував, що, скоріш за все, Конституційний суд ухвалить рішення на користь власне закону. Тим так? Тим дивіться, це не розуміють в адміністрації, в офісі президента. Вони побоюються, чому затягують? Вони роблять помилки. Я вважаю, що от команда, яка є, я їх вважаю як реформатора, я сам підтримував їх завжди в ефірах. Ну, в даному випадку це стратегічна помилка. Ты должен выглядеть перед обществом, как минимум, как Олег Филимонов, которого я не считаю там самым прекрасным кандидатом, но он правильно поступил сегодня, подписал меморандум, привязал этот меморандум через правовые механизмы к возможности императивного мандата, отзыва. Вот таким образом, вот тогда люди, он набирает сейчас рейтинг Филимонова, понимаете, что происходит? В данном случае партия власти, которая, понятно, что офис президента выполняет волю президента, и Конституционный суд, как правило, редко идет вразрез, не нужно было так поступать. Это совсем на выборы не даст баллы. Как раз вот это же в Одессе даст Филимонову, а в Киеве или там по Украине, если бы там были выборы более высокого уровня, абсолютно провальное решение. Тим більше колеги це підтвердили. Давайте звернемося до формулювання власне депутатів, які подавали звернення до Конституційного суду. Народні депутати зазначають, що лише український народ наділений правом приймати рішення про розпорядження таким об'єктом, ну тобто землею, право власності, як земля через всеукраїнський референдум. І тут вони б'ють вже по двох пунктах, тому що закон про референдум ухвалено не було. І, а це президент обіцяв зробити, так? Як вважаєте, якщо відволіктися від політичних ігор, чи варто сьогодні взагалі-то говорити про те, що питання землі має вирішуватися на референдумі, Олександр? Ви знаєте, все-таки, на мою думку, депутати трошки маніпулюють даною нормою. Чому? Тому що в Конституції чітко вказано, що не народ є влада. В Конституції вказано, єдиним носієм влади і джерелом влади є народ. Джерело фактично той, хто обирає владу. Фактично ми обираємо депутатів, депутати вже далі розпоряджаються, приймають закони і так далі. Крім того, по такій аналогії, в Конституції написано, що лісні фонди, що водні фонди, це надра, все власність, надра, власність народу. Але ж ми бачимо, як наші депутати, ну я не хочу сказати, продають, все-таки приймають рішення і дозволяють забудовувати на наше узбережжя моря, дозволяють. Ну, ми розуміємо, так, про що. Фактично, депутатів є це право, і тільки суд може це право фактично потім скасувати, якщо вони винесуть. Таке саме питання і щодо там лісних фондів, ми подивимося, якщо в Савранні, наскільки я розумію, там також дуже багато не народ через референдум розпоряджається там савранськими лісами і іншими, так? Тому мені здається, все-таки трохи це маніпуляція, причому вона перед виборами добре заходить. І наша влада прекрасно розуміє, що яке б рішення Конституційний суд не виніс, вона програє в рейтингу. Тому що якщо все-таки Конституційний суд задовольнить звернення опозиції, фактично, опозиції рейтинг підніметься, вони впливають, вони скасували. Якщо не винесе, залишить в силу все-таки провладний закон, також дуже багато громадян проти цього. Я, в принципі, погоджуюсь, що не всі представники і жителі сіл за те, щоб існував мораторій, але дійсно багато проти, і таких проти ми бачимо мітинги, ми бачимо, які були там при прийнятті цього закону. Зараз трошки про нього забули, перемкнулися там на депутатів. Там, ну, до літа 21-го року, хвиля підніметься. Ну, думаю, що так. Так. Смисл, вот это, опять же, идет манипуляция насчет референдума, потому что давайте не забывать, что около 95% земли уже давно все распаевано. И вот именно вот эти паи как раз будут выставляться, если рынок земли будет открыт. Поэтому смысла референдума вообще априори не существует, потому что земля уже давно, она как бы в собственности тех людей, которые взяли эти паи. Поэтому референдум между кем и кем? Тем, кто имеет или... кем? Или жителями городов, которые не имеют ее. То есть это манипуляция. Таке формулювання може, ну, власне, знизити рейтинги для партії, яка... Так. Може бути, тому що реально той, хто немножко в проблемі ну, розбирається, то розуміє, що, в принципі, це все йде маніпуляції, які... Але для пересічного виборця це складний такий нюанс, так?
ну, кто не связан с этим, особенно для городских жителей, допустим, которые не разбираются в земле, которые не имеют этих паев непосредственно, да, как сельские, которые, то для него, может быть, это что-то и сыграет, какой-то плюс или минус в ту или иную сторону. Я хочу два момента обязательно добавить. Все-таки вот коллега-историк, я тоже историк, еще и юрист. Поэтому вот я очень хочу добавить эти вещи. Я никогда в эфирах это не говорил, но я сейчас скажу. Во-первых, согласно архетипам, а украинский архетип очень такой аграрный, да, как известно, это имманентно присущая характеристика, ну, по-простому говоря, земля, это ее, как вот Лешко с трибуны ел, она на самом деле является основным активом украинского населения. Второе. Что значит городское и сельское? Ну, опять, манипуляция сверхжесткая. Есть города, в которых одноэтажные дома, двухэтажные городки. Их полно, их большинство причем. Многоэтажные, там, 3 этажа, это уже не так. Вот 5-тысячные городки, там, 10 тысяч, 15 тысяч. Они городские жители, а почему они не получили право на поевание? А почему в Одессе, где 52% в частный сектор, население. Люди не получили земельные паи. Как? Они на земле живут, в своих участках, да, но это дачные были участки, они там приватизировали. Это тоже не, это категорически юридически неверно. Вот поэтому здесь заложен конфликт интересов, который нужно было элитам, я же в самом начале сказал, это политика, это битва двух бульдогов под ковром. В данном случае одного вектора развития ПЗЖ, который дает, и «Слуги народа», который дает совсем другой вектор развития государства. По какой модели экономической? И поэтому я еще раз говорю, это не менталитет, это не какие-то эгрегоры политические, это архетип, то есть то, что сформировано не за 1000 лет, а за несколько десятков тысяч лет населением, проживающим на этой территории. Это этнополитология, изучая специально этот раздел. И украинцы никогда в жизни не отдадут свою землю, тем более 70% населения против категорически. Ну, я согласен, конечно, юридический референдум это, как правило, можно своего сфальсифицировать не фигурально, то есть не реально, а фигурально в плане людям объяснить так вопрос, что потом человек не сможет ответить на него. Потому что, как правило, берется борцовский прием, захват такой мысли, и человек отвечает вроде бы да, а оно получается нет. Как было с референдумом в 90-м году, в 91-м, да. Когда весной все были за выход Советского Союза 90, а 90% 1 декабря за, наоборот. Угу. Заставление, а теперь за выход. Вот поэтому я считаю, еще раз, третий раз напоминаю, это игра политиков под ковром. Элиты должны в нашей стране перестать колотить, договориться, консенсус элит. Единственная такая вот возможность в нашей стране наконец-то начать дорогу развития при договоре элит. При договоре. Надо договариваться, иначе война. Иначе гражданская война, которая, я уверен, что она может состояться в конце концов в следующем году, потому что, ну, люди не допустят этого. Не только по этому вопросу, кстати, а по другим вопросам тоже. Это суть человека украинского, земля. Угу. Зрозумів, Ігор. Смотри, да, безусловно, для нас, ну, как для, особенно для украинцев, это сакральное значение земли, не зря еще в переворот 17-го года. В том числе сакральное. Да, как бы в 17-м году это очень манипуляции были, да, земля колхозом, как бы. Но я хочу... Земля народу. Земля народу, да. Вот. Я хочу ответить на этот вопрос. Я тоже понимал вопрос, вот почему, допустим, вот если вывести вопрос на референдум, почему городские жители не получают землю, да, допустим, ну, не участвуют в этом. Мне было четко отвечено теми людьми, которые имеют уже пай, как бы. Потому что мы не принимали активного участия в приватизации 90-х годов, когда городские, да, принимали участие никакой в предприятиях. Нет. Поэтому, да, мы, да, тогда были... Это я разговаривал с людьми, которые по игре. Я говорю, точно так же я обратился к ним и сказал, а почему я не принимаю участие? Я тоже имею какую-то долю, так как я гражданин Украины. Мне объяснили так. Нет. Ты... Ну, это, я просто, это, 10 рублей стоил ваучер, 10 гривен. Ну, мы же могли в разные... Так, нет, вы принимали участие в приватизации 90-х своих предприятий, ну, там, родители, которые работали. Мы в этом не принимали. Поэтому это немножко запоздало. И, в принципе, это на самом деле... Вот рынок земли, он запоздалый. Это еще нужно было делать в 90-е, когда начинали строить рыночные отношения, вот тогда это нужно было, да, делать. Да. А не манипуляции на протяжении 30 лет, которые сейчас происходят. А от дивіться, виходить так, що це така складна тема. От поки Геннадій говорив, я все думала про цю тему мови, тому що це найголовніша ідеологічна тематика, яка роз'єднує, да, на жаль, конечно. Сьогодні. І вона працює як на підсвідомість українців, так? І тут «Слуга народу» і взагалі-то команда президента, вони взяли на себе цю відповідальність, і оцю запізнену тему 90-х вони все ж таки, да, повісили на свої плечі. Це плюс, що її все одно треба було рішати, тому що реально, тут навіть можна навіть не відкриття, ну, ринку, а навіть легалізації, що ли, тому що навіть до сих пор все одно відбувається якась, може бути, по яким-то, по другим, ну, по законодательному, тут люди більше об'яснять, спеціалісти. Ну і зараз можна, якщо ти не хочеш, тобі потрібні гроші срочно, допустим, мені навіть розказували, ну, обладатели пайов, то тебе
могут вперед там, на 10, на 20 лет выкупать за копейки этот пай, в принципе. И по документам ты собственник, но официально ты к нему не имеешь никакого отношения. Поэтому, может быть, действительно, честнее это сейчас это все провести, а надо было провести еще тогда. Олександр, є у вас теза щодо цього? Поясню, да. Більш того, все-таки ми зараз взяли тему, що 25 років назад навіть більше було розпаювання земельних ділянок, було розпаювання, приватизація фабрик. Ну, тоді така логіка була, що хто працює в колективних господарствах, їм земля, той, хто працює на підприємствах, на заводах, їм частина, їм акції, ваучери там і все інше. Ну, за частини заводи, переходи, як то говорять, порізали, їх немає вже, от люди й залишились без нічого. Тобто земля, вона ніяк не поріжеться, і дуже добре, що все-таки у людей вона залишилась. Я не хотів би все-таки звертати увагу на коли, що було колись. 25 років ми не відмотаємо, всю приватизацію вже навіть через будь-які механізми вже не заберуть. Ну, ми розуміємо, ми живемо в демократичному суспільстві, рухаємося в ЄС, не заберуть. Сьогодні є унікальна можливість, як мені здається, ще приватизувати також земельну ділянку, а це 2 гектара ОСГ, особисто селянського господарства, це також сільськогосподарська земля. Так, її потрібно відвоювати через суди, тому що просто так держава цю земельну ділянку, конституцію передбачено, земельним кодексом передбачено, але потрібно не тільки там юридичний досвід і професіоналізм, а вміння конкретно цим займатися. І, в принципі, я сьогодні навіть закликаю громадян для того, що якщо ви хочете все-таки приватизувати, звертайтеся, шукайте, звертайтесь до юристів, вони вам, в принципі, допоможуть це зробити. Якщо як юристи, які сконцентровані і можуть це зробити. Ви маєте на увазі до того, як набуде чинності? Я поясню, тому що сьогодні ця норма ще працює, але велика вірогідність, як тільки відкриється ринок землі, як тільки закриється, ця норма буде припинена. Тому що за допомогою... Очень важно. Зрителі, може, не розуміють, розговор професіональний пішов. 6 видів участків земельних, кажуть, Прямо по Конституції ми обязані мати цю землю. Ми не маємо її. Так, ще раз поговорити для наших глядачів, що треба робити до липня 2021 року. Ми навіть, знаєте, звертались. Це не конкретно до липня, тому що стаття ще не скасована, і вона сьогодні існує. Дійсно, є 6 земельних ділянок. Це до 2 гектар сільськогосподарська земельна ділянка десь в полі, але вона все-таки це якраз актив, який сьогодні можна знайти абсолютно офіційно. Це земельна ділянка під будинок в місті до 10 соток, в селищі до 15, в селі до 25 соток. Важче знайти в Одесі майже нереально, тому що все-таки все вже розібрали. В менших містах важко. Ну, тут треба все-таки мати внутрішню інформацію, як то говориться, інсайдерську, щоб її знайти. Це земельна ділянка під фермерське господарство, це земельна ділянка під гараж, і 6-та земельна ділянка зараз уже не професійне запитання. В принципі, реально це абсолютно отримати, але сьогодні держава, не органи, які розпоряджаються і дають право, вони максимально зупиняють усіх для того, щоб вони отримували. Отримують або свої, або родичі свої, або так далі. Наша вже компанія розробила правильну судову практику, і ми знаємо, як це робити. І я все-таки рекомендую звертатися до юристів, тому що правильно підібрані документи – це дуже важливо. Якщо неправильно подані документи, у вас будуть суди 2 роки, потім ви програєте, і вже потім норма не буде діяти. Да. Це ще зараз до 1 іпля. Потрібно за... Земля, свою землю. Ще все-таки я скажу, що з приводу того, що люди дійсно продають свої земельні ділянки, цінова політика, вона також дуже цікава, скільки коштує сьогодні земельна ділянка. Я розумію приблизно, є там чорний ринок, що пропонують, за що готові людям купляти. І це, в принципі, не сильні копійки. Тому що якщо зрівняти з ринком, тому що заборонено продавати товарне, фактично паї заборонено продавати. Якщо це ви приватизували особисто селянське господарство, його продавати можна. Також продаються там ще деякі сільськогосподарські ділянки, і ціни сьогодні плавають від 1200, 1300, 1500 доларів за гектар. Тобто, фактично, якщо ви приватизуєте на одну особу 2 гектара, це фактично 3000 доларів. Але це зараз. В Польщі
за гектар сьогодні більше 10 тисяч доларів. Тобто ми розуміємо, що після того, як ринок землі відкриється, ціна трошки почне падати, це мій прогноз, трошки почне падати, тому що багато хто захоче її. Вони навіть ті, що кажуть, що ми не продамо, коли приїде чорний джип з мішком доларів, ми розуміємо, що все-таки наші люди готові, давайте. Да. І ментальність, Геннадію, піде під цей мішок. Я зараз перехватив ваш вопрос. Дело в том, что доллары напечатаны, 50 триллионов долларов, вот это по коронакризису. Можно еще 150 напечатать и забрать землю и лишить украинцев чего? Имманентно присущего понимания, что они на этой земле... Господари. Да, владельцы этой земли, там, не будем, это тоже историки, которые сидят сколько лет, 3000 лет точно. Поэтому мы не можем это говорить. Это в корнях, это в глубинных подсознаниях сидит, и в сакральных моментах, и в подсознательных моментах. Не отдадут украинцу. Мы выходим на конфликт. Нужно договариваться элитам. Элита — это 200 семей в среднем в каждой стране мира. Вот им надо договориться. Или они оставляют эту территорию, или будет раскол. Угу. Это как политический эксперт вижу. Ігорю, хотів теж щось сказати. Да, хочу сказати, що просто дуже важливо, щоб закон, який підписали, вже легітимний, дуже важливо, щоб він працював, щоб не вийшло так, як у нас з землею для учасників АТО. Тому що що відбувалося навіть з тими, яким положено, навіть ті участки, які повинні положено за участь, да? Я неоднократно слышав розмови від самих учасників, що землю вони реально навіть отримати не можуть. А якщо вони навіть отримують, то отримують в таких містах, що воно взагалі навіть і даром не треба. Да. Но є такі моменти, які мені розказували, які, коли нам предлагали її отримати, в хорошем месте, очень в сладком месте, но под одним условием, вы ее сразу мне и продаете. По других условиях вы ее не получаете. И нам приходилось ее оформлять, и через два дня я ее уже сразу продавал. Только на тех условиях я мог получить в том участке, которым им надо. А так, какой-то овраг или какое-то болото, которое, в принципе, даже вообще не... Люди проливали кровь на Востоке. А мы говорим, то есть за него это все хорошо, и правильно было сказано, что 6 участков, но даже участники АТО и то не могут ее забрать. Они не могут. А что простые крестьяне? А что простым говорить будем? Понимаете, что происходит? Это нагнетание. Я все поясню. Це страшна трагедія, тому що представники учасники АТО, вони також йдуть своїм шляхом, вони не йдуть з юристом. І в цьому і проблема, тому що відмовляють як про звичайному громадянину, так і представнику, так і учаснику АТО. І моральні принципи навіть говоримо. Право є і в одних, і в інших, і у всіх, але його треба захищати. Я ще раз говорю, що юридично потрібно рухатись через суди, робити практику, і тільки тоді можна щось отримати. Або зовсім якісь інші шляхи, треба бути родичем депутата, кому не пощастило. Чому ти там проіграєш? Ви сказали, два рази подала ОПЗЖ, 48, 53. Чому це проіграєш і для ОПЗЖ теж? Та ви забудьте, знесуть всіх. Несут, народ выйдет на улицы, посмотрите, что будет происходить. Я не политик, но я вам скажу как эксперт, что такие вещи нельзя играть. Что вы играете? Вы дайте сперва алгоритм, что не то, дайте земельный банк, и пошло-пошло. Тогда правильно еще раз инвентаризацию, кадастровые номера сверьте, какие там обманы идут. Почему не получили горожане эту землю? Абсолютно никаких малейших юридических зацепок. Малейших, при очень серьезном юристе это говорю. Угу. Олександре, я хочу, щоб ви закінчили думку. Ви почали говорити, що спочатку вартість землі знизиться, бо пропозицій буде багато, а потім буде підвищувати. А потім буде підвищувати. До яких орієнтовно? Якщо ми беремо центральну Україну, можливо, трохи навіть північну, там більш родючі землі, там на рівні з Польщею, то це от фактично вона зрівняється в 10 тисяч доларів. Я впевнений, що вона буде. Можливо, 9. Наша територія, можливо, 8-7. Але це збільшення в рази все-таки. І особи, які, ви ж все-таки підкреслюю, у багатьох людей ряд паїв, це там не тільки один земельний участок. Чи якщо ви приватизуєте, ви можете зараз по два гектара приватизувати не тільки на себе, а на своїх родичів, крім того, навіть на неповнолітніх. І це виходить досить великий об'єм. Нехай власники землі підраховують зараз, скільки можна виграти, якщо не продавати одразу. Коротенько, просто двома реченнями. Хочу, щоб кожен з вас вказав, які перспективи у цьому розгляді у Конституційному суді, що буде далі. Раз власть не соблюдает политическую легитимацию этого процесса, а срывает его, намеренно срывает, мы видим по факту, то она проигрывает стратегически. Вот они тактику могли бы более другую избрать, чтобы процессуально затянуть и как-то сладить противоречия, и еще договариваться, выйти на решение вопроса. Раз они вот так будут делать, то мы надуем пузырь проблем, и этот пузырь взорвется, противостояние, как вы сказали, языковое,
ментальное противостояние и противостояние экономическое очень серьезное. Мы же имеем страшный раскол в обществе. У нас дифференциация. У нас одни нищета, нищеброды практически 80% в Украине, я имею в виду. Итак, это все приведет к большому социальному взрыву. Нельзя это делать. Власть здесь ошибочно делает. И надо было решать вопрос, а не приходить на заседание. Разумею, домовлятись. Я думаю, что это раздутая проблема, она будет еще актуальна, ну, скажем так, дней 25, пока до выборов. Это сейчас как бы идет пиар вокруг него. Потом это все-таки тот срок, который там дан до 1 июля. Я думаю, этот вопрос как бы закроется и будут просто добавляться какие-то нюансы, какие-то поправки к нему. Uh-huh. В принципе, я не вижу ничего такого. И запрацю ринок землі, як безусловно, я надеюсь, это, я за него. Олександре. Знаєте, на мою думку, влада не має прямого впливу на Конституційний суд. Я вірю в те, що він незалежний, але навіть при такому все-таки мені здається, що Конституційний суд відмовить депутатам, тому що те, що я бачу, я не бачу матеріалів справи, але з прогнозу Конституційний суд має залишити цей закон в силі. Це особисто мій суб'єктивний прогноз. Дякую. Підбиваємо підсумки інтерактиву. Ви би голосували за провадження ринку землі? А варіант «так» набрав, підкажіть мені. 36% голосів, ну більшість наших глядачів не голосували. Власне, показуємо так реальну картину, як це може. Але ж зазначимо, більшість все ж таки наших глядачів – це мешканці міста. Да. Те, про що ми сьогодні говорили. Такого немає земельних ділянок. Так. Говорили сьогодні про ринок землі з Олександром Рабцем, адвокатом, Ігорем Мозговим, журналістом-істориком, і Геннадієм Чижовим, президентом Південно-Українського центру етнічних і політичних досліджень «ЛАД». Ще раз дякую вам, що прийшли. І вже готова пристати до випуску новин Олена Крилатова. Олено, тобі слово. Спасибо, Ольга. Ми готові підвести ітоги дня.